хочу показати, як я роблю найпростіший гердан. Але спочатку нам для цього потрібно натягнути основу на станочок. Станочок у мене такий, як я вам показувала, він дуже простенький. Натягую нитки кругово, по круговому колу і закріплюю їх ззаді. Для вузького пояска. І щоб розрахувати цю кількість бісеринок, то я вам покажу, як я їх розраховую. Вузький поясочок в мене буде складатися з 5 бісеринок. І тоді у нас вийде 6 низанок, ось таких з ниток. І тоді у нас бокові 2 будуть нанизані по 4 ниточки. А ці 4 рядочки будуть по 2 ниточки. Ось так, як я тут вже нанизала. Ось ця частинка в мене складається з 4 ниточок. Бачите? А ці йдуть по 2 ниточки. Тож будемо приступати до роботи. Для вузького поясочка я змалювала ось таку цікаву схемку. Вона доволі простенька, легенька, і сама основа, в чому заключається, що обидві сторони, вони повинні обов'язково бути симетричні, як ця сторона, так і ця, вона повинна закінчуватися одинаково. І ось за цією схемкою основа у мене буде червоного кольору, а ось ці, що позначені хрестиком, це буде білий колір. Наприклад, ми почнемо нанизувати перший рядочок ось з цього рядка. То ми нанизаємо 4 червоні, 1 білу. Ось ми нанизали. І тепер будемо проходити по підниз ниточок цих. Ось так. І ми тепер повинні кожну бісеринку покласти між ці рядочки. Ось так. Ось так у нас повинно вийти. Гарно підтискаємо знизу пальчиком і беремо голочку так, щоб він нахил мав так, ніби догори. Ось. І кожну бісеринку ми ось таким чином ніби підловлюємо. Ось так. Чому догори? Щоб ми могли бачити, що ми робимо. Щоб ми не зловили ниточку і так акуратно зробили. І будемо протягати. Ось ми так протягнули. Тепер беремо голочку попід низ, попід полотно. І ось так стягаємо. І беремо, нанизуємо другий рядочок. Це буде 3 червоні, біла і червона. І так само. Перший рядочок, він вважається, ніби він такий ще розтягнутий. Але це все по ходу ось так стягається. Гарно підтискаємо знизу. І знову ж таки, дивіться, що у нас робиться, коли ми в ниточку не зайшли. Ось бачите, ми можемо пересувати. А чому так треба старатися робити? Тому що коли... Так, в мене вузлик зав'язався. Бо коли ми зробили якусь помилку чи пропустили якийсь рядочок, ми тоді можемо посунути собі ці рядочки туди, куди нам треба, і так ми можемо додати собі ще рядочок, який нам потрібний. 2 червоні, біла, 2 червоні. І ось так проходимо гарно. І ось так працюємо далі за схемкою. Обов'язково нитка йде попід низ. Тепер червона, біла, 3 червоні. Вони не
ниточка доволі довга. Гарно підтискаємо і так працюємо. Біла 4 червоні, червона, біла 3 червоні і працюємо далі. 2 червоні, біла, 2 червоні, 3 червоні, біла, червона, 4 червоні, біла. Ось у нас вже один рапорт готовий, то ми вже, навіть нам ця схемка не потрібна, а ми можемо продовжувати з другого рядочка. І так продовжуємо робити на відповідну нам довжину. І ось так я роблю за схемкою далі. Ось у мене вже є зроблена ось така частинка. Я рахую ось ці зубчики. Ось цих я зробила 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8, 9, 10, 11. І тепер я буду робити ще тут два рядочки, так щоб ми зупинилися на самому центрі. Ось один рядочок і другий. А тепер я буду вже додавати ще з одного боку і з другого боку по одній бісеринці. То у нас буде вже не 5, а 6. Беру я одну бісерину. Розділяю всі 4 ниточки. Вставляю я цю бісерину сюди, стараюся випхати її попід низ, ось так, бачите? І зафіксувати її з другого боку, тільки так, щоб не зайти у ниточку. Тепер її знову зайдемо, і ось вона є зафіксована. І тепер беру я ще 6 червоних бісеринок і протягую. 5 ідуть туди, де вони були, а тут знову я роз. Діляю і прокладаю між них. І тепер по верхушках проходжу так, як я проходила. І ось у нас додаткові є бісеринки, і в нас вже розширено. І ось ми провіримо, що з цього боку у нас дві бісеринки, дві ниточки. І тут дві ниточки. Ну, сюди у нас йде по дві ниточки. І ще один рядочок ми робимо із 7 бісерин. Ниточки попід низ. Протягуємо. Ось так гарно підтискаємо. І проходимо. Ось у нас готова ця частинка. І тепер наше завдання закінчити ниточку, пройти по полотні. Чим подальше, тим краще. І будемо продовжувати за другу боку. Ось як я проходжу. Як ви уважно бачите, я пройшла тільки через 6. Тепер проходжу через 5. Знову проходжу. І ще раз. Ось бачите, я зрізала ось такий малесенький кінчик ниточки, і я його легенько підпалю. І ось у нас незамітно, що ми його і підпалили. Тепер обертаємо в другий бік. Ось я обернула в другий бік. Ось хочу показати. Ось так. Бачите, з цього боку у нас зубчик ось цей. І так само ми повинні зробити і з цього боку. Ниточку я не відрізала, я вселила, і тепер я переходжу ось сюди, цей бік.
і буду продовжувати. Нам потрібно зробити до серединки ще два рядочки. Це буде у нас біла, тобто червона, біла і три червоні. Ось один рядочок і другий рядочок. Додаємо цю бісерину. Можемо його обернути ось так. Просто обернути ось таким чином. Розділити дві ниточки, пропхати цю бісеринку. Так, не дуже вдалося, бо спішу. То спішить, то і людей смішить. Так, вдалося. І фіксую цю бісеринку. Ось вона є. Продовжую роботи. Набираю знову 6 червоних. І проходжу через усі. Тепер 7. Коли стягається, воно поправляється. І ще один рядок фіксуємо. І закінчуємо так, як ми закінчували. Ось, вертаюся я через 6, не через 7, а через 6. А тут зроблю на один ряд ще далі. Відрізаю і підпалюю. Тепер обертаю я на виворотну сторону. І ось ці ниточки посередині це я зріжу. Ось я зняла. І ось вийшла у нас така вузька частина пояска. А тепер будемо, треба зробити ось ці низанки, нанизати сюди бісерини. Тож я покажу, як я найкраще в мене виходить в наступному відео. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь на мій канал і будемо продовжувати з вами робити цей гардан. Ще одно забула я сказати, що ниточки для цього гардана я дуже тоненькі і грубі не беру. Товщина в них більш-менш середня, тому що потім саму нижню частину ми будемо робити по дві ниточки. Будемо набирати низанки і по дві ниточки з цього боку ми будемо проходити через них довкола. І щоб ми змогли пройти через усі ці бісерини. Ну все, до нових зустрічей!